Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 14 ворожих атак. Один військовослужбовець поранений. Поблизу Березового і Красногорівки противник вів вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Неподалік Золотого і Троїцького застосував важкі міномети, а на Донеччині запустив через лінію розмежування безпілотник. Репортажі з передової Станіслава Кухарчука. Ще 8 років тому дачники збирали тут врожаї, а поряд працювали численні підприємства. Зараз пейзаж Авдіївської промзони більше схожий на ілюстрацію апокаліпсису. Від початку війни бої тут ні на день не стихають. Неподалік від Авдіївки зранку працюють спостерігачі ОБСЄ, тож у наших військовиків є час на передпочинок. Ледве вони поїдуть, промзона знову спалахне. Не тихо, працюють. Безпосередньо працюють після того, як потемніє, щоб ОБСЄ та ті, які дивляться за мінськими домовленостями, не змогли відслідкувати те, що вони працюють з забороненою зброєю. Місцями між нашими та ворожими укріпленнями не більше як 100 метрів. Аби непомітно дістатися позицій, нам іноді доводиться переходити під землею. Один із таких коридорів бійці прозвали вулицею червоних ліхтарів. Амстердам. Амстердам плюс. Щоправда, проходи такі вузькі, що доводиться знімати амуніцію. Ну, так от. А, сюди. Краще під землею без бронежилета, аніж зовні з кулею в голові, жартують бійці. Дерева вже скинули листя, тож місцевість тут проглядається на всі біч. Хоча ворог теж намагається зайвий раз у поле зору не потрапляти. Ну, вони не ризикують, да, так? Відкрито пересуватися. Відкрито пересуватися не ризикують. Тому що знають, що можна напроситися. Навіть попри присутність спостерігачів, тиша тут доволі оманлива. Постійно, так. Ми вже починаємо стріляти. Замітили нас. Таким чином, каже Денис, ворог намагається спровокувати наших вояків на вогонь у відповідь. Тому на ці простріли бійці не звертають уваги. Такі вже хитрощі позиційної війни. Все простріляно, ну, всі роблять і ложні, і запасні, і основні позиції переносять. Тобто тут зараз війна більше мізків, аніж зброї. Ну так, да, можна сказати так. Та головне завдання наших захисників не тільки переграти противника, а й надати йому просунутись уперед. За спинами вояків – Авдіївка, а з промзони ворог її може розстрілювати майже в притул. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. Проєкт держбюджету на наступний рік депутати ухвалили у першому читанні. Середньорічний курс закладають на рівні 28,5 гривень за долар. Мінімальна зарплата – 6700. Споживча інфляція сягне 6%. 319 мільярдів гривень піде на безпеку і оборону. 185 мільярдів отримають освітяни, 197 – медики. Очікується незначне підвищення мінімальної пенсії. До грудня наступного року вона становитиме 2093 гривні. Сьогодні нардепи продовжать розгляд бюджету. На порядку денному також податкові зміни. В Україні за попередню добу майже 19 тисяч випадків коронавірусу. Пів тисячі людей померли. Одужали понад 7 тисяч. Найбільше нових заражень в Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій і Донецькій областях. Щепилися проти коронавірусу напередодні понад 220 тисяч українців. Повністю імунізовані від початку вакцинальної кампанії 6 мільйонів 700 тисяч наших громадян. За добовим приростом інфікованих коронавірусом Україна на п'ятому місці у світі. Більше тільки у Сполучених Штатах, Великій Британії, Росії і Туреччині. Загалом напередодні на COVID-19 на планеті захворіли 452 тисячі людей. Близько 7,5 тисяч померли. Загалом за час вакцинальної кампанії у світі адміністровано майже 6 мільярдів 700 мільйонів доз вакцини. На Харківщині викрили групу зловмисників, які продали 40 тисяч підроблених ПЛР-тестів та півтисячі ковід-сертифікатів. Замовлення приймали у соцмережах, достатньо було лише надати свої дані. Використовували логотип медичної лабораторії та початки різних медустанов. За тест просили 400 гривень, за сертифікат – 1500. Щомісячний прибуток 10 зловмисників становив 4 мільйони гривень. Сімох із них, включно з організатором, затримали. Правоохоронцями проведено 23 обшуки за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілях та в офісах.
на території Київської, Харківської та Запорізької областей. За результатами вилучено комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки, грошові кошти, печатки та штампи медичних закладів, а також особисті печатки лікарів. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Львівщина рекордними темпами вакцинується. За минулу добу в області зробили щеплення понад 11 тисяч жителів. Чому такий ажіотаж? І чи всіх охочих можуть прийняти вакцинальні пункти? З'ясовувала Христина Гашенко. Це лікарня швидкої допомоги Львова. Тут найбільше в Західній Україні ковідне відділення – 730 ліжок. Сьогодні в медзакладі більше 400 хворих. Усі ці пацієнти далеко не пенсійного віку. Наймолодшому – 26 років. Здебільшого хворі мають супутні патології. Зазвичай дуже швидко хвороба прогресується. Може бути від 3 до 5 днів. Відповідно, вони вже поступають в важкому стані пацієнти з двобічною пневмонією, практично тотальною, від 60 до 90% ураження легеневої тканини. У ковідному відділенні лікарні усі хворі тяжкі. Медсестри ледь встигають змінювати крапельниці. Важче протікає, більше смертність. Хворі набагато важчі, лежачих дуже багато, тобто які не можуть собі навіть води подати. Найгірша ситуація в реанімації. Усі півсотні місць зайняті. Пацієнти не вакциновані. Три доби медики боролися за життя 40-річної матері, трьох дітей. Лікарі тричі її реанімували. Однак врятувати жінку не вдалося. Пацієнтка помирала від прогресуючої дихальної недостатності, де на комп'ютерному томографічному знімку є повністю відсутні легені. Легені молодої жінки згоріли, їй просто не було чим дихати. Жінка була противницею вакцинації, хоча медики весь час наголошують, щеплення – єдиний шанс на порятунок. І в поліклініці цієї ж лікарні люди стоять у чергах, щоб зробити протиковідну ін'єкцію. Частина записалися попередньо. Звичайно, мені б легше було записатися і прийти на ту годину, на котру годину я записана. І я би стільки часу не тратила. Ну, а так приходиться сидіти і чекати. Щойно вакцинувалася 73-річна Надія Кучма. Син казав, мама, давай. А вони кажуть, що краще. У вас хвороби різні, ви вже старі. Не буду всі сварити. Я від 57-ї стою, я вже нічого не хочу їсти, хочу, я ще нічого не їв. Щоб ліквідувати черги, у поліклініці планують подовжити час роботи вакцинального кабінету, адже порівняно з вереснем кількість охочих щепитися зросла на 300%. Зараз розглядаємо терміново такий момент, щоб запровадити вакцинацію з 8 і до 8 вечора, а також задіяти суботи. Це те, що ми можемо зробити від себе, просто збільшити час для допуску до вакцинації. Усього на Львівщині за останню добу вакцинувалася рекордна кількість жителів. Щеплення проти коронавірусу зробили більше як 11 тисяч людей. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Понад 100 людей стали жертвами повені в Індії та Непалі. Десятки зникли безвісти. Рясні дощі затопили північний індійський штат Утаракханд, а також прилеглі райони Непалу. Упродовж жовтня там вилилося в 10 разів більше опадів, ніж зазвичай. Підтоплення спровокувало суви, які знищили житлові будинки і сільгоспогіття. Постраждали релігійні святині, туристичні принади. Місцева влада звернулася по допомогу до Збройних сил. Мусонні дощі тривають і на півдні Індії. У штаті Керала загинули 39 людей. На іспанському острові Ла-Пальма, де триває виверження вулкану, волонтери намагаються врятувати трьох собак. Тварини заблоковані на одному з приватних подвір'їв. Дістатися до них пішки чи на гелікоптері не можуть. Активісти вирішили підняти псів за допомогою дрона. Перша спроба провалилася, чотирилапі сховалися. Але їм скинули їжу з безпілотника. І наразі це все. Більше новин буде у випуску 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.